Фото убитих лебедів визвали обурення у користувачів соцмереж. Резонансна подія сталася 8 серпня на узбережжі водойми неподалік Нової Праги, а повідомив про неї місцевий житель Дмитро. Чоловік саме прийшов порибалити до річки Бешки. Побачив малознайомого рибака, вирішив спитати, чи клює ще, чи не клює. Він мені показав фотографії, де побивали охотники лебедів на Дунчиній балці. Біля кар'єру. Місцеві говорять, що випадки розправи з лебединими сім'ями, які не належать до мисливських птахів, трапляються систематично. Щойно розпочинається сезон полювання. Кажуть охотники, що лебеді не вживаються з різними другими качками. Це все брехня. Я бачив сам лічно, як качки добре вживаються із лебедями, просто на розстоянні від них плавають в 20 метрах, і ніхто нікого не трогає. Цього року поліція відреагувала на подію. На місці, де були вбиті птахи, була проведена перевірка. Тушки трьох тварин дістали з водойми і направили на експертизу. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбачене частиною 1 статті 248 Кримінального кодексу України «Незаконне полювання». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді штрафу від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадських робіт на строк від 100 до 240 годин або обмеження волі на строк до 3 років. Наразі встановлюються свідки події та тривають слідчі дії. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стержак, телевізійні новини, СБН. Власністю громади може стати гуртожиток, що на проспекті Університетській, 21 у Кропивницькому. Відповідне рішення прийняв господарський суд на минулому тижні. Рішення набере законної сили, якщо колишній власник не подасть апеляції. Тоді ж мешканці гуртожитку зможуть приватизувати свої кімнати. Ми завжди з мешканцями, які там проживають, в діалозі. Позиція принципова міського голови про те, що вони мають право і повинні його реалізувати з приводу ж приватизації цих кімнат. І це питання є для нас сьогодні актуальним. Господарський суд Кіровоградської області прийняв наші аргументи і на безкомпенсаційній основі в цю п'ятницю вирішив передати всю будівлю гуртожитку до комунальної власності. 5 факультетів замість 8 створять в Центральноукраїнському педагогічному університеті у Кропивницькому. За оновленою системою студенти навчатимуться вже з 1 вересня. Планується, що деякі факультети об'єднають між собою. При цьому кількість груп не зміниться. Вчора одноголосно рішенням вченої ради університету підтримано процес оптимізації і осучаснення структури університету. Планується створення 5 факультетів. Це буде факультет філології, факультет історії, бізнес-освіти та права, факультет фізичного виховання, факультет педагогіки, психології та мистецтва і факультет математики, природознавства та технологій. Відзначати 30-ту річницю незалежності та День державного прапора України готуються у Кропивницькому. План заходів нині розроблюють у міськраді. 23 серпня відбудеться урочиста хода від площі Соборної до фортечних валів. А ще організатори просять містян вивішувати із вікон своїх помешкань державний прапор України, аби підтримати загальну святкову атмосферу. 24-го на містян очікують урочистості на площі біля міськради, виконання державного гімну України онлайн. Центральною частиною міста на вулиці Дворцовій аж до Ковалівського парку свої локації розгорнуть учасники арт-проєкту «Україна-30. Місто і час». Єдиною візуальною символікою 30-ї річниці Незалежності України є квітка в національних кольорах. Я думаю, ви вже по телебаченні широко застосовуються і там в інших місцях знайомі з символікою. У ці дні ми вшановуємо всіх, хто зробив, робить свій внесок у розбудову держави, міста, вшановуємо героїв, захисників територіальної цілісності, незалежності держави на сході України.
У спортивному клубі «Академія снукеру» у Кропивницькому відбувся чемпіонат України серед юнаків до 11 і 16 років, дівчат і юніорів до 18 років. Участь взяли понад 40 юних снукерістів із Львова, Харкова, Києва, Дніпра, Знам'янки, Кропивницького, Київської області. Серед дівчат до 18 років увесь призовий п'єдестал за представницями Кіровоградщини, а чемпіонкою тут стала Лілія Царош зі Знам'янки, яка в фіналі здолала кропивничанку Маргариту Лісовенко. Бронза у снукерістів Кропивницького Дар'ї Шашини та Олександри Міщенко. У юнаків до 11 років срібло в активі Олександри Луговацької зі Знам'янки, а бронзу приміряли спортсмени з Кропивницького Єгор Бабенко та Максим Гусь. Антон Казаков з Дніпра виграв турнір серед юніорів. Третє місце тут посіли кропивничани Максим Богдан і Нікіта Гоменюк. До успіху наших снукерістів привели тренери Ганна Лісовенко, Микола Миргородський та Олександр Сінякевич. Я задоволена і в захваті від того, що він відбувається в нашій рідній академії. Ми зібрали більше 40 учасників, тобто на даний момент це, напевно, найбільш чисельний чемпіонат України серед юнаків, серед тих, що відбулися протягом декількох останніх років. В турнірі серед юніорів, там де юнаки до 18 років, бере участь Казаков Антон з Дніпра. Він, ми знаємо, рекордсмен чемпіонату Європи і неодноразовий призер чемпіонатів Європи, чемпіон України серед чоловіків, тобто статус підвищує його участь. Одинадцятого серпня Кіровоградщина перебуватиме під впливом полів підвищеного тиску. Очікується суха та тепла погода. Вітер північний 7-12 метрів на секунду. По області в день температура становитиме 25-32 градуси тепла, вночі від 12 до 21 градусів тепла. У Кропивницькому в день плюс 26, плюс 30 градусів, вночі 17-20 тепла.